38 балістичних ракет завезли до Павлоградського хімічного заводу на початку 2000-х. Спеціалісти декілька років розробляли програму для безпечної утилізації твердого ракетного палива. Проблема, з якою ми стикаємося на сьогоднішній день, це відсутствие необхідного об'єму фінансування для забезпечення виконання робіт, зв'язаних з утилізацією твердого ракетного топлива і з забезпеченням безпечності його хранення до утилізації. Для зберігання палива потрібні особливі умови – певні температура та вологість. Порушення температурного режиму хоча б на 1 градус збільшує ризик вибуху в 10. Експерти наголошують, терміни зберігання небезпечної речовини давно вийшли. Головна загроза – детонація. Можливо, зона екологічного бідствия, якщо щось відбувається, тому що если произойдет срабатывание одного изделия 50 тонн, то может сдетонировать по цепочке и другие 37 изделий. Дотримання умов коштує чимало. На це у 2019 році держава виділила 160 мільйонів гривень. Проте грошей вистачило на безпечне зберігання всього 2 цистерн, які знаходились в аварійному стані. Фінансування на 2020 взагалі зменшили в 5. Практично, якби програма була профінансована в перших 5 років, тобто з 2005 по 2010, то практично вона могла б у 2010 році бути завершена. Павлоградський хімзавод – єдине підприємство України, яке здатне утилізувати тверде ракетне паливо. У переробки та утилізації кілька етапів. Встановлюється на спеціальну тележку контаватель, потім встановлюється під угол 60 градусів, вводиться штанга, і потім відбувається настройка гідромонітора. І давлением дистанционно, давлением 350-500 атмосфер, відбувається гідровимивання твердого ракетного топлива. Для повного закриття програми знадобиться 2 роки та понад 1 мільярд гривень. Працівники заводу сподіваються на перегляд фінансування програми, а наразі контролюють стан контейнерів коштом підприємства. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».